гарні слова, наприклад, чоловіки кажуть, жінка, моя рідненька, моя рибочка, моя вишенька, черешенька, кіцюня. Жінка ж молодіється, наливається, справді. І вона, ото вона так ходить, знаєте, так потягується, там поки це тіло розкрутить. То вона раптом відчуває, що в неї кришля тут, і вона легенька, і вона ластівку починає пурхати. Вас називають весною України. Це так? А ви що? Ну, я, мабуть, тільки в Славутичі, тому що вже так заскучали за весною, що я вже, мабуть, як весна тут з'явилася. Але така, знаєте, солідна весна. А чому ви так погано відноситесь до чоловіків? Я тут послухав вас. Ні, навпаки. Навпаки, я так хочу, щоб наші чоловіки стали з тими справжніми захисниками. Навпаки, мені дуже жаль, що сьогодні чоловіки в таких умовах поставлені, що і одні роботи такої нормальної, і позакривані заводи. Це я закликала, навпаки, підняти цим чоловікам, як кажуть, в гурт великий та обухом. Це кажуть, щось робить, а то будемо сидіти як пеньки. Нічого не доб'ємося ми в житті. А разом з жінками доб'ємося. Жінка – це та мудрість, яка, як так вам сказати, спонукає, вона вирядить його на фронт, дасть йому сорочечку, мати дасть коня, там, батько дасть як там, меча чи ще. Кожен повинен щось підготувати в цьому житті. Ну і життя – це своєрідний бій за те, щоб вижити в ньому. А ще я знаю, що вам вручили звання Героя України. Я так думаю, що в нас сьогодні на Україні всі герої. Всі. Тому що жити так, як ми живемо, це треба мати героїзм і велике терпіння. І, мабуть, велику любов. Тому я думаю, що от у цьому образі мене маленької жінки, мабуть, символ всієї України, оцього героя. От тому я так стараюся сьогодні людям більше розказати, більш такі духовні речі, більше земні, більше наш побут, вертати їх до людського обличчя, трошки зберігати свою людську подобу в захисті дітей і землі, і природи, всього Божого на землі. Що ви побажаєте славучанам, от які зараз вас чують, ваше побажання і жінкам, і чоловікам? Я думаю, що вони гідно зустрінуть цей піст і в цьому пості своє серце гамую страстями такими, емоціями і виберуть справді достойних людей до влади. Вони просто виберуть ті, що сьогодні можуть справді стати нашими виборцями наших душ і наших помислів. І я ще хочу їм гарної весни, бо тут такі красиві люди сьогодні в залі сиділи, молодь, і така щира. Я чомусь думала, що трошки Славутич, такий, знаєте, збалований трошки, що вони такі трошки там відокремлені, але це справді десь така своєрідна така держава. Ну, хай вона в обласному рівні, але вона вже десь опікується такими іншими, іншим часом. І трошки європейський рівень життя у них. Це добре. Тому я їм бажаю бути багатими, бути дітородними, щоб в них багато діток народилося. І всі їхні мрії в цьому житті збулися, щоб діткам була і школа гарна, і щоб вони в інститути поступили. Саме головне. Тобто ми вже дочекались тої світової проблеми роботи. Щоб у нас була робота, щоб наші заводи нарешті стали, щоб ми стали за кермо своїх заводів, щоб наші люди могли працювати.